Привіт! Хочу вам показати класний комплект для дівчинки від бренду More Kids. Він складається з ось такої туніки, а також легінців з принтом. На туніці маємо ось такий ніжний принт. Сам матеріал м'який та приємний, адже в складі 95% бавовни і зручний круглий вирізаний вирізок, який добре тягнеться. Довгі рукавчики, ззаду туніка трішечки ось така довше йде і закінчується ось такою стильною обробкою. Покажемо ще туніку ззаду і всередині також матеріал м'який до тіла. Легінси йдуть такі класичні, комфортні, завужені донизу, прикрашені ось таким яскравим принтом по всій довжині і мають зручну поясунку, яка не буде перетискати. Також всередині матеріал приємний до тіла. Дуже класний комплект, так він ідеально підійде для прогулянок. І тому, щоб дало вибрати розмір для вашої дівчинки, заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua у таблиці розмірів. Там ви одразу зможете замовити комплект онлайн, не виходячи з дому, що зекономить вам час. Тож, далих вам покупок у ilovemami.com.ua.